Доброго дня. Їду працювати з москвичем. Дещо зробили. Зібрали рисори, як положено, противоскріпящі шайби. Пофарбували все, погрунтували, звичайно. Потихеньку збираємо. Сьогодні предстоять зварювальні роботи на Україні. Проблема з електроенергією із-за наших так званих братків. І не впевнений, що є електроенергія. Будемо пробувати. Нема електроенергії, буду займатися чимось іншим. Так, якось будемо двигатись потихеньку. Радіатор промив, трубочку на розширительний бачок прийшлось замінити, тому що до такої степені так з роками затвердла, що неможливо її натягнути ні на розширювальний бачок, ні на вивід з радіатора. Так, що в нас там? Зелений, поїхали. Зима, більш-менш тепло, морозу немає, і то добре. Познімаю, комусь може цікаво буде, по великому рахунку в більшості відео роблю для себе. Може, щось не так роблю. Зазвичай я не механік, але руки наче з правильного місця ростуть. Будемо працювати. Так вони виглядають. Сам процес не показував, немає, думаю, тут нічого цікавого. Так, ось роздобув отакі опрокидувателі. Треба москвича буде перевертати на два колеса. Кріпиться за ступицю. За отвори. Кріпиться, будемо перевертати. І працювати з лонжеронами. Спочатку одна сторона, щоб на рисорі якось воно висіло на колесі. Ось такі прокидувателі. Хай підсихає. Температура в районі 5 градусів. Завтра покрашу. Хай сьогодні сотне. Завтра покрасимо.
Ресурка готова, зараз будемо ставити. Порогами будемо з лонжеронами потім уже, коли переверну, розбиратися. Складені ресури, погрунтовані, пофарбовані. Аналогічно з тієї сторони. Аналогічно з тієї сторони все те ж саме. Поставити на колеса для того, щоб її перевертати, бо на чомусь вона ж повинна стояти. Так, що у нас ще там далі? По моторному відсіку. По моторному відсіку. Погрунтована платформа, встановлено радіатор. Розширительний бачок. Да, що цей шланг, про який я раніше говорив. Сьогодні нема світла, зараз може розберу термостат, тому що після довгої стоянки там таке робиться. Навіть не знаю. Треба якось його промити, оце все, цю лободу. Прямо тут кусками повиймав. Залишки не потрібу. Не видно там? Не видно. Зараз може розкрию його, гляну, що там робиться. Ну, промивати буду вже не знаю, коли вже буде тепло. В радіатор нема смисла під'єднувати, бо заб'є все. Радіатор промитий. Отаке. Да, що ще? Вже говорив, не знаю, перебрав циліндр щеплення. Головний, звісно, куди ж нову трубочку поставив, нову трубочку, шланг, звісно, шланг новий, ну і там внизу циліндр, теж поміняв циліндр, який вижимає щеплення. Тепер основне на сьогодні задача, як буде світло, опять же таки. Проржавіло кріплення траверсу, що тримає коробку. Вирізав дно, притулив поки таку латочку, ну ток слабий, ну не можна його приварити цими токами, тому взяв переноску щитової. Вирізав таку пластину, міліметра півтора, мабуть. Треба якось її приварити. Не знаю, як її приварити. Полавтоматом щось воно в мене не дуже виходить.
Бачу, що ток слабий. Слабий ток. Не можу пропалити. Таке. Ну і з дна зараз покажу. Ось ця ж пластина. Притулена також знизу. Тут геть проржавіло кріплення, тут на два болтики кріпиться. Траверса така, що тримає коробку. І з тієї сторони, батя колись вже займався землетанням, там з двоєчки, я бачу, пластина. Ну туди я ще не добрався, не знаю, в якому там воно стані. Поки на сьогодні якось притулить оце, оцю частину. Ну а зараз поки йду, мабуть, термостат розкривати, дивитися, що там, в якому він стане. Да, ось оцей циліндрик щеплення. Циліндрик щеплення. Проблема. Не можу знайти оце кольцо, що тримає. Циліндрик якось його надів, але воно не тримає нічого там. Не знаю, шукати якесь кольцо треба, упруги, бо це якесь китайське, мабуть. Його розжав, затягнув, а він... Воно не зжимається далі. Це кольцо. Отак понажимав педаль щеплення, наче щось тут вижимає. Поставимо коробку, потім будемо регулювати свободний вільний, чи як він, вільний хід. Щеплення. Будемо пробувати вмикати передачі. Такі справи. Ну що? Термостат. Поїхали. Трошечки, чуть-чуть. Відкриваємо наш любимий чемоданчик. Що хочеться сказати по інструменту. Був, купив його на мережі інтернет на станом на січень 21-го року. Він коштував 1200 гривень. Плюс там йшло 5 отверточок в наборі, на отверточки ключі. Інструмент загалом для дому, то що треба. Але він полежав у гаражі і видно, що береться ржавчиною. Хоча я його перемазав, перетер трошечки маслом. Все одно береться ржавчою. Для дому, собственно говоря, такий інструмент підійде. Що тут може поламатися? Трещотки в основному. Не тягнуть з усієї сили, та куди він служить. Отаке. Так, ну що, на 10 головку будемо відкручувати. Можна купляти інструмент для дому. Якщо для професійно цим займатися, то мені здається, він... Здається, він не дуже великої якості. Що не подобалось, те, що воно ржавіє, ось головка, наприклад. От я її ні разу не користувався, вона вже всередині взялася ржавчиною. Це просто в чемоданчику в гаражі лежало і вже взялося ржавчиною. Це така китайська якість. Тугенько йде.
можна туди і назад чуть-чуть, вперед чуть-чуть. О! Ой, звернувся. Все. Звернулось різьбове з'єднання. Є робота по висверлюванню. А ну. О! І тут звернувся. Сказиться треба. Корпус термостата. Ще прийдеться знімати корпус термостата. Не знаю, на машині вийде його сюди. Так, один пішов. Час свій бере. Прихватило. Прихватило. Ти бачиш? Це ж час свій бере. Рукавиця хорошо, але... Так, може цей ще відкрутиться? Ой, туго. Туго. Зараз і цей зірветься. Зараз і це зірветься, мабуть. Все, тринда. Ну це ж так. Три болта треба якось висверлювати. І це ж він в алюміній закис. Ну, подивимося, що тут. Ось все, що. Термостат. Термостат. Це таке желе. Друзі, може хто знає, як, не розбираючи двигун, промити оцю всю непотріб, яка хімічна речовина для цього підійде. Чим залить, чим промить. Водою все це зрозуміло. Чим оце розтворить, як його промить. Це ж такий халепшин. Зараз, мабуть, зніму його далі. Буду щось робити
з різьбовою системою. А це називається різьбова зірвана система. Скорочено ЗРС. Так. Там наче чистенько. Чи це зверху воно тільки? Ну добре, промивати все одно потрібно. Зараз це виковиряємо. Промиємо. Чи прокладочку сюди, якусь таку, де таку прокладочку знайти? З чого його? Сюди, так? Що, будемо пробувати. Так, корпус є, по термостату. По термостату. Мабуть його вичухати, попробувати, чи він працює. Мабуть, треба відкручувати термостат з тої сторони сверлишком на два пройтись. Цей то я ще може відкручу, цей може, а цей то точно я не відкручу. Нема за що навіть ухватитись. Цей точно висверлювати. А відкрутити термостат, тут два болтика. Надіюсь, вони не зірвуться. Надіюсь, вони не зірвуться. Так, два болтика, головка на 13. Так, тут пішло. Чи як, чи що? Пішло з шпилькою. Пішло з шпилькою. Пішло з шпилькою. Так. Так, сюди можна підлізти. Заважає газове обладнання. Заважає. А може спробую? Не зрозумів. Ні. Заважа газовий електроклапан. Це ж так, розібрати треба пів машини, щоб добратися. Щоб добратися туди, куди треба. 2 секунди. Я не знаю, як там люди працюють в рукавицях. Я не можу в рукавицях працювати. Не відчуваю метал. Так. Це не морозно. Електроклапан. Старий скріпеж максимум на свої місця ставить, щоб потім... Проходить час і
за гайка? За 14. Подбавить. Батя на 14 втулив. А що при Союзі? Гайки були тільки на 14, потім з'явились на 13. Так, на 14. Це потім приведемо відповідність. Ну, крутиться. Так, тут зі шпилькою цікаво, чи... Гаєчка вийшла, тут вийшло, гаєчка відкрутилася. Так. Витягуйся, ну. Що у нас тут? Ага. Ще я не відкрутив датчик температури. Опа. Датчик температури. Рідини. Так, шпилечку. Де йди вже головку на 13. Ти що за полку? 13. 13. Да, гарний інструмент, як мінімум, в кого є транспортний засіб механічний. Мою назвати вітчизняний транспортний засіб. І хто цим хоч якось займається, незамінима віч. Так, що у нас тут? Ага, у нас ще один шланг. Ще один. Це в нас непонятно, не знаю, що це за шланг із термостата тоненьким шлангом. Іде, мабуть, на підігрів чого карбюратора. Кудись пішов. Вибачаюсь, не знаю. Підігрів, мабуть, що-то там. Ого, оце ж попробуй тут щось з місця здвинути. Що його розрізати? Ну. О, ну витягся. Батя щось зробив з товстого шланга на тонкий. Якщо тут товстий повинен бути, це ми в нього запитаємо пізніше. Мабуть, шланга тоді такого не було при Союзі. Ну. О. Будемо якось висверлять тут у нас, що? Так, треба туди затолкати тряпочку якусь, щоб нічого не попало. І так там то лайна багато. Все. Так, зараз будемо перевіряти, чи працює термостат. Зараз холодно. Міряємо розстояння 5 сантиметрів.
кидаем в кипяток. Дивимося, що з ним відбувається. 5 см, це він в закритому стані. Чотири сантиметри. Теж таки подвинуть. 4 сантиметра. Значить, термостат відкрився, значить працює. 4 сантиметри. На цілий сантиметр ходить шток. І все працює. Ну і добре. На одну деталь менше купляти. Є світло. Будемо пробувати варити. Тепер глядачам можна показувати, а то скажуть, сварщик, сварщик такий. Ну, як вмію, так заварив. Отак. Заділили латочку. Зараз ми її перетворювачем трошки мазнем. Погрунтуємо і покрасимо, щоб не ржавіло.
знайшов в продажі такий перетворювач. Так. Цинк плюс. З цинком якийсь зеленуватого кольору. Як він працює. От той попередній, що в мене був, щось я його не можу знайти. Прийшлось придбати оце такий. Подивимось, як він спрацює. Подивимось. Вони її на хід поставить, а потім я її дождатися тепла, треба буде перевернути і все дороблю. Коробку треба поставити, це ж це на цій пластині тримається траверса коробки. Що ж я, знімати потім коробку ще раз не хочеться. Так. Яку мені батя ідею підкинув? Сюди накрутить гаєчки, прогріть сварку і приварить. І попробувати викрутить. Хоча б дві шпильки. Цю третя не візьметься, а може візьметься. Зараз попробую, поки світло є, провернути цю операцію. Тепер як її? Ми попробуємо ключиком зараз. Тут ще трошки. Так, ключика. Я каже, попробуй, батя, каже. Вдруг вийде. Ну, теоретично. Так. Що? Оце такий з мене сварщик. Хе-хе. Оце такий з мене сварщик. Беремо ще одну гаєчку. Беремо ще одну гаєчку. Питка номер 2. Накручуємо її до кінця. Ну і крутиться. Ну. Крутиться. Головне. Треба полуавтомат виключити. Крутиться наче. Головне. Далі. Трошки далі. Що, пшикну чуть-чуть з цієї сторони. Щось так. Як так?
ведешка допомагає. Я так розумію, на совдеповських транспортних засобах вона. Так. Так. Туди-сюди. Не спішить. О. Наче пішло. Так, здається, пішло. Як я від руки викручую, то це означає, що він викрутиться. От такий метод спрацював. Такий метод спрацював. Дякую баті. О. Ха-ха. Єс. Так, робимо ту ж саму процедуру і з цим болтиком, і з цим. Так, ще одне. Пробуємо. Зразу змащу. Може туди проникне щось. Трошки. Оце такий лайфхак. О, лайфхак. Так. Так. Ой, тугенько. Тугенько. Краще б викрутилося це висверлювати. Це ж можна повіситися, мабуть. Ай, ні. Не пішло. Ще одну гайку. Попробую, ще за що чіпляться. Ще одну гайку. Щоб не ризикувати. Щось таке тут прогрію трохи. Тут різьби мало, в мене буде одна тільки попитка. Ну так, в алюмінії. Так, що? Варимо сваркою.
Ух, пришмалив. А вже з цієї сторони. Лучше. Не можна приварити до залишка такого. Вдалося сьогодні попрацювати, але ненадовго. Знову нам в Україні вимкнули світло. Кое-що було зроблено, дещо зробили. Все буде Україна. Слава Україні! Далі буде!